Наша віра до Воскреснутого Ісуса – то найвекше багатство і найвекший скарб, який має кожен християн. Бо Ісусово Воскресення – то фундамент і основа християнства. Будь християн значить вірить, що Ісус, котрий був розоп'ятий, воскреснув з мертвих і зо своїм воскресенням превладав смерть, а нам, котрі віримо, отворив уход до живота вічного. Щоб ми зачували тот наш християнський ідентитет, положимо до штрезиска свого живота праве віру до Воскреснутого, бо славяці Христово Воскресення виражуємо віру і надію до нашого власного Воскресення. Радуймеся і веселімося у тих благословених днях Воскресення Христового, бо нам любов Божа при власній жертві отворила райські двері, без котрі можемо прийти, наслідуючи Воскреснутого Спасителя. Вінчуєм щасливі свята, найбуду благословені і охаб'я у нас і у Швеці, не відстируючи печать нашого дожиця Воскреснутого Христа. Христос воскрес, воістину воскрес.